Тодрок при невигодну хвилю був чешкий за вечину заградкару. І продукувателі кромплю мали великі проблеми випродукувати здраві гомолі. Тога здині добре відза, ке дома розрежу кромплю. Павел Валент з Озлаличу у продукції кромплюх ма вецей децинійне іскусство. Продукував скоро шицькі файти желяняві, але на концу ще спеціалізував за кромплю і цеснок. Мені був добрий рок. Мені кожен рок був добрий, бо то сам спеціалізував і мав своїх купців. І знам, на кого рахуємо, і почин вже буде. Це на те, що зна, що кромпля не може бути баш. Так, барстуня, либо і пак є то одна хова, яка ще хаснує пресалі рок. Щоб ще достала добра кромпля, Вален говорив, що в Єшені потрібно дати жемну аналізу, потім на основу результатів ще по гною з ослівським і штучним гноєм, а наяр посадзі кваліте нашення, виключно з увозу. За те, що маємо весе повірення до них, і вони су на векше надморські вишки, як Холандія, або... Ну, Холандія не надморська вишка векша, але приверена є. Не може ще нашим швидко може вериць. Кромпля ще наводнює лємтелю, кельо є хібі. Потім ще меркує дац мінералах точно, кельо треба. Ти ж защичить з відвітуючими фунгіцидами і інсектицидами. Вече не случи, що кромпля з однука почарні. Ваші кромплі ніхто не чарний з однука. У чим же тайна? А тайна є у весі факторах. Мусиш ще перше померати жем на аналізу, чи там не случайно предрогіране. Це значить, чи там не весі фосфору, каліуму, або таких пестицидах, і ото ще може дешити. То не було скорей, тільки войде до магазину, і касніше, коли ще почне хаснувати, може ще указати то черніло. Але то не хорота, то є дацо предозіране. Але найліпше не купувати таку кромплю. Але то не можна з дохшення отвори? А не мож. Зато, коли купиться мешто кромплі, така єдна декларація, ту пише. Ево, то пише ту. Вален Павел, або сорт Аризона. І то, ту шитко треба да пише. І коли вам то не відвітує, vrací se kromply nazad, daj vám vrací peněži, bo zavolat se inspekciu, jak jsou jí meso pohubené, nebude se ho chasnovat. Valent zahrádka už 32 roky i zvládl všichni tajny v produkci. Počal predávat po pijacoch a teraz svoje produkty ponuka jen do predávání. Bylo těžko vojít do těch targovinských lancov? A bylo. Bylo těžko, bo oni vše hledali, tak bude nízká cena na rokom, keď spraví akciu, ta suda bude kvalitet da nje zaostava, a cena da bude taka bar zniska. Ta vitrimao sam i to, ljebo rahoval sam ke izistracije, nje budem a na pijac da idem, zeše z mehami to nje ide. Ta sam vitrimao, ali evo, ta sam dobil teraz dobru cenu, bo ljudi oseta co je dobri kvalitet, ta možu i zaplatit. Od toho roku novim produkovateljom išće češe vojzda u hipermarketoh, бо запроваджена контроля технологів за жаленням. Маю технологів, які то препатрають, вежні деякі ножик, да там чачка гляда, чи нє червіка, чи нє жичара, чи нє чарно, чи нє деяких механічного оштецення, бо вони то дають набок, говорять, що то не услован кромпір, то нас не інтересує. Вони цю уніформісану робу, яка буде від 50 до 65-70. Це значить, що така велика кромпля не може пойти. Така кромпля не може пойти, а найліпша є, і то тут векша, значить найліпша би була така. Така кромпля, бо да буде, це говоря, уніформісана. Медзитим, проблем, що на полю рошню всіляки кромплі, і дробні, і великі, а гомолі, як і вимагають торговці, лєм 60-70%. Що ще робить з тими, що їх вони несуть? А що можемо робити? Одруцуємо їм. Не можемо. Не можеш дати до народної кухні? А то давам, гей. Але з того я не мам хасну. То кромпля і плацено, і семе, і збирання, і заштита. Кеби хоч дати, що ще заплацело. Не можемо я бути соціала, да отримуємо державу з таким... кромплями. Могло б, за прираду, да кеди ще то робив скроп, або йшло за пире. У Словацькій, яке сам був, там шіцько, то, що неусловне, то йде до наварення і до муки ще приробля.
oni dosť jedza chlieb zo krompľu. Tá krompľa še chasnuje, všetko u nás pochasnuje, a u nás co najlepšie še nepochasnuje, a odpada môže byť 14%. Ani fabriky špiritusu ich neodkupujú varivami. Taký krompľ sa končia na rýžnych deponiách. Ale oni sú štredný kraj. Keď sa do toho uklopíš, robí s nami, keď nie, dovidzenia. Pokiaľ druhý produkovateľ svoje krompli dávajú za 8, 10, 15 dinári valent, má dobrú cenu od 23 po 27 dinári bez PDV-u, pretože počítuje PEIC K, to je PEIC načala produkcii. A to korektnosť, kvalitet, kvantitet, konkurentnosť i na koncu, co za takú robotu po jeho slovo najvažnejšie, kontinuitet. A to znači, že krompli za svojich kupcov má vše, kedy im potrebne. Na 23 holtoch má všelijaký sorti i vyberanie počína už u júniu. Nemôžeš robiť tak, da še to na zbierať do kabloch, lebo co? Znači krompli še muša oščetkať? Muša, muša. To tá hlina še muši zo z nich zňac. Alebo bude sa umývať, alebo še bude zo ščetkalicu. Ale keď še četka tá vec zružo stojí i volia lepšie takú. Očetkanu, jak od umývanu. Musíš až zapraškovať, že by dužej stala? Musí, musí. Tota krompľa by už všetka vyrošla, kľúčky by narošli, taký by boli jagod vlasy. A toto sredstvo ekološky prilepivé? Hej, hej, normálno. Nešlem ja trovať ľudzov to. Tam 45 dní karenca, tá vec, keď to vypacha, to už môže ísť do prizvodu, do predaji, do chasnovania. Kolo krompľov vše je z roboty, jak u polju, tak i u magazínu. Valent má 6-7 stajemných robotníkov. Sortirovanie i klasirovanie týrva po novú sezónu u marcu. Popri klasičných krompľov, do našich kuchňoch pomaly uchodza i sladký krompľ, tak volaný batak. Na nedávnym 18. schodze zahradkároch zamerkované prepadávanie na tému sladký krompľ mal doktor Vladimír Sabadoš zo Zomboru. Mi dneška беше довали значи резултатот што сме мали 2014, 15 и 16 року у производњи једне култури која слабо позната, лево што слабо производи, значи а дози лека за производњу пре на сигурно е најлепша култура за производњу у sistému, lebo znači na spôsob organskej proizvodnje, zato že mi za 3 roky nije tretirali ni za jakim pesticidom, znači nijaki, zato že za teraz to slatki krompli rošnju, znači bez horotoh, bez škodljivcoh. Slatka kromplja, abo batat, pohozi jak i porijadna kromplja zoz Južnej Ameriki i vikami še kasnuje za kostiranje. Ale až ostatných decenií v Európe dostáva na značnosti. Batat tropská rošlina, to še musí sadiť až stredko maja, podobno paprigi. Ľudia, ktorí še bavia, znači, zos paprigu, lebo toto njim tota tehnológia potpuno poznata, znači, to še robi pod čarnu foliju, znači, jednostavno, šitsko jak to robia zos paprigu, takže možu probovat, sebe i ukazat čitskim i kto se probova s njim za sebe njemoš i možeš baš jednostavno napraviti različiti jedlo. Isnuju vece i potfajti batatu. U nas će pestuju formi za zbilim, žovtim i pomarančecovim mesom, a jesti ili lovi formi. Bili formi će hasnuju za slani, a ofarbeni za slatki jedzenja. Teraz šicu batat, lijepo slatki krompir, co še predava u hipermarketoh uveženi. Znači sigurno da može, že može, a jezi veliki možljivosti za preradu, za čuvanje i takže. Možeš je dlugo čuvat, znači možeš je čuvat na temperaturi od 15 do 20 stepeni i nje veljo kalira i može až do idućeg roku še čuvat što ljepše jagobisni krompir. Batat dava urožaj od 68 po 115 toni po hektare i poneže ho nižnje napada, idealni je za organsku produkciju. Napada holjem voluharica i to u suhej žemi, pretože hljeda ošviženje, a to še ljehko može zobrati za uznavodnjovanjem.